Мої вітання. Інформація про головні події 16 травня уже готова до вашої уваги. Мене звуть Олександра Балог. За мить мої колеги розкажуть про наступне. Серйозний ювілей судмедексперти в області. Важливий візит, спільний проект, центр зайнятості, статистика, дороги в Оловеччини, довгоочікуваний ремонт, травневий мороз, страшний сон для аграріїв, відкритий чемпіонат, бойове самбо, цікаві нововведення, шкільний патруль. 15 травня в зоні проведення АТО в Луганській області українські військові знайшли недалеко від своїх позицій безпілотник. Про це повідомляє прес-центру штабу АТО. Згідно із попереднім оглядом, дрон могли використовувати як в розвідувальних цілях, так і для проведення диверсій. Наразі його передали відповідним службам для детального вивчення. Загалом же, протягом минулої доби у зоні проведення АТО ситуація була напруженою. Бойовики відкривали вогонь 37 разів. У Раді національної безпеки і оборони роз'яснили, які категорії фізичних і юридичних осіб фігурують в оновленому списку санкцій України. Таким чином, передбачається застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів до фізичних осіб, причетних до проведення нелегітимних виборів до Державної Думи Федеральних Зборів Російської Федерації 7-го скликання на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Санкції також застосують до юридичних осіб України, які розташовані на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь у зв'язку із підтвердженням факту їхньої незаконної перереєстрації за російським законодавством. Крім цього, до фізичних осіб громадян Російської Федерації – це слідчі, судді, працівники правоохоронних органів, причетних до незаконного переслідування та протиправних дій щодо громадян України та до юридичних осіб Російської Федерації, діяльність яких загрожує інформаційній та кібернетичній безпеці України. Окрім того, указом передбачено створення єдиного санкційного списку для фізичних та юридичних осіб. І у продовження теми нові санкції проти Росії передбачають також блокування доступу до таких популярних соцмереж, як ВКонтакті і Однокласники. Також доступ буде заблоковано до усіх сервісів Яндексу, крім його головної сторінки. Під санкції потрапляють і Mail.ru Group, сайти антивірусних компаній, лабораторія Касперської, Доктор Веб. Також буде заблоковано активи, заборону на транзакції, мовлення російських телекомпаній, ТВ-центр, РБК, ВГТРК, НТВ+, Зірка, ТНТ, РЕН, ОТР. Указ президента від 15 травня про введення у дію рішення РНБО про блокування соцмереж ВКонтакті та Однокласники та інших російських ресурсів на території України підлягає оприлюдненню у 15-денний строк після підписання, тобто не пізніше, ніж 1 червня 2017 року. Порошенко хоче, аби Україна вступила в шенгенську зону. Він розраховує, що після проведення переговорів з країнами білої шенгенської зони і приєднання ряду держав до безвізового режиму, українці зможуть подорожувати без віз у більш ніж сотню країн світу. Цитую: «Зараз 52 країни, з якими у нас безвізовий режим, 34 країни тепер приєднуються до нього. За моїм дорученням буде проведено переговори з країнами білої шенгенської зони, це ще близько 30 держав Центральної та Південної Америки, Азії, окремих країн Європи». Він додав: «Моя мета, аби Україна стала членом шенгенської зони, щоб із Харкова до Лісабона можна було проїхати без зупинок на кордоні». Він висловив упевненість у тому, що, доклавши зусилля, цього все-таки можна досягти. У Мукачеві на подвір'ї приватного будинку знову стався вибух. Здетонували дві гранати. За попередніми даними, це РГД-5. На щастя, ніхто не постраждав, є тільки незначні ушкодження самої будівлі. Було пошкоджено бетонну плиту, яка знаходилася в дворі цього будинку, цього помешкання, і трошечки пошкоджений фасад. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, яка означає умисне пошкодження майна за допомогою вибуху. За скоєне зловмисникам загрожує позбавлення волі від 3 до 15 років. Поліція розглядає усі ймовірні версії вибуху, у тому числі зв'язок із попереднім, який стався 9 травня. Тоді так само у дворі приватного підприємця вибухнули дві гранати.
Наступного тижня, 23 та 24 травня, у пункті пропуску «Ужгород» Вишня Німецьке тимчасово буде припинено оформлення та пропуск вантажних автомобілів. Як повідомляє ДФС у Закарпатській області, причина – калібрування ваги на словацькій стороні. Роботи триватимуть із 10 до 12.00 середньоєвропейського часу. Зокрема, 23 травня буде припинено пропуск транспорту на в'їзд в Словаччину, а 24-го – на виїзд із Словаччини. Митники додають, що обмеження не стосуватиметься пасажирського напрямку. Серйозний ювілей святкують судмедексперти області. 65 років минуло із часу заснування бюро судово-медичної експертизи на Закарпатті. Що змінилося у структурі, як проходять будні медиків та як оцінюють їхню роботу представники міністерства – у сюжеті моїх колег. Судово-медичні експерти встановлюють причину смерті, визначають знаряддя злочину, групу крові, працюють з жертвами злочину, навіть з трупами. Здавалося б, робота явно не жіноча. Однак пані Марія, судово-медичний експерт зі стажем, запевняє у зворотному. З часом набралася практики, звиклася, полюбила свою роботу. І зараз дуже задоволена і з задоволенням іду. Ти зосереджуєшся на тому випадку, з чим ти розбираєшся. І я думаю, що це для медиків це є звична робота. Днями судово-медичні експерти області відсвяткували 65-ту річницю з дня створення структури. На урочисті заходи з нагоди свята завітав до Ужгорода головний позаштатний судово-медичний експерт Міністерства охорони здоров'я України. Роботу закарпатських медиків оцінює як одну з найкращих в Україні. Як живе народ, так живе і судово-медична експертиза. Якщо медицина фінансується, як кажуть, за остатковим принципом, то судово-медична експертиза за остатковим в квадраті. Бюро – це не тільки апарати, це не тільки центрифуги та обладнання. Для мене це, перш за все, це люди. І хочу сказати, що Закарпатське бюро – одне з найкращих. За цим найважливішим, особливо для мене, особисто для мене, показником. Попри високу оцінку міністерства, самі судмедексперти області кажуть, могли працювати і краще, однак фінансування не дозволяє. Чим далі, тим все гірше, тому що як будь-який механізм, будь-яка машина, чи що, вона старіє, як і людина, скажімо, і вона ламається. І починає частіше ламатися, а коштів на відновлення нема. Матеріально-технічне забезпечення не з найкращих. Апарати старіші за лікарів. Тісні кабінети, а подекуди і просторі, однак, на жаль, багатофункціональні. Ви всі тут експерти? Ні, там не експерти. Тут так, це гінекологічне крісло. Саме тут оглядають постраждалих. Поки одні друкують, інші розмовляють з іншими постраждалими. Там на кріслі мало не по центру кабінету перевіряють. Нерідко і без того наляканих жертв зґвалтування. Не дай Бог ставилися, вони прийшли сюди, роздяглися, всі сидять, дивляться. Сюди прийде людина, ну, потерпіла, да? Чоловічої статі. Вже не можна прийняти жіночої, бо роздягнеш. Там стоять на вулиці прямо. Окремою темою є морги. 10% робочого часу експерти проводять саме тут. А подекуди ні води, ні світла, що вже говорити про таке задоволення, як опалення. У нас, я би сказав, що більше хороших умов, ніж нехороших. Дуже серйозні проблеми з моргами, перечин березний. Ні там, ні там, там закриті морги, ні один не працює. Люди із тих двох районів трупи возять у Ужгород. І це вже не один рік, і я не розумію, як люди вибирають ту владу. Уже не перший рік говорять про реформування галузі, адже наразі судово-медичних експертів фінансують з місцевих бюджетів, а тут, як завжди, коштів не вистачає. Сьогодні в уряді є 3 законопроекти реформування, однак коли реформа буде реалізована, невідомо. Тим часом працюють закарпатські судмедексперти з тим, що мають, і досягненнями можуть похизуватися, незважаючи на вкрай низькі заробітні плати та величезне навантаження, охочих працювати багато. Ось, зокрема, Олександр нині стажується і вже знає нюанси роботи. Та кожен лікар він проходить через роботу з мертвими людьми з самого початку. І якщо людина не може абстрагуватися і розмежовувати роботу від особистого життя, ця людина не може бути лікарем. Не робота красить людину, а людина красить місце своєї роботи. І люба робота має гарно виконуватися людиною. Варто сподіватися, що робота медиків з навиками справжніх детективів зрештою буде оцінена на належному рівні. І вже 66-ту річницю працівники відсвяткують реформованими.
До Хустай з черговим візитом із Києва навідався днями Леонід Туловський, координатор компоненту розвитку міст соціального проекту ЄС-ПРООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Партнерство із цим містом стартувало ще у 2005 році і наразі активно продовжується. Сьогодні мова про комплексну термомодернізацію, яка реалізовується спільно з ОСББ. Далі продовжить Вікторія Василенець. Спільний проект Європейського Союзу та програма розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у Хусті стартував ще у 2005 році. Партнерство з Хуством наразі триває. За цей період нами реалізовано по спільному проекту порядку 27 проєктів, 21 ОСББ, 4 громадські організації і два одних із самих потужних – це термомодернізація, які сягають понад 5,5 мільйонів кожний. ОСББ є тим інструментом, який дозволяє ухвалювати спільні рішення стосовно утримання будинку. В рамках проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», ОСББ може бути також партнером і таким чином проводити капітальні ремонти, покращувати конструктивні елементи та інженерні системи і як результат підвищувати енергоефективність будинків. Тим більше, що витрати тут для них мінімальні. Фінансування відбувається з місцевого бюджету 20%, 5% збирають співвласники, тобто ті, які входять в ОСББ, і 75% від загальної вартості проведення комплексної термомодернізації забезпечує програма розвитку Організації Об'єднаних Націй через спільний проєкт Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Проєкт називається «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». У Хусті для комплексної термомодернізації відібрані на конкурсній основі дві багатоповерхівки, де створені ОСББ. Одна на вулиці Жайворонковій, інша – на братів Брещайків. В останньому створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку роки два тому. Жеки нас, просто говоря, вже були достали, абсолютно ніякого обслуговування будинку не проводили. І це просто життя заставляло щось придумати нове або взяти приклад з других, які вже зробили ці ОСББ. До програми ООН були подані документи в міську раду. Міська рада винесла певні об'єкти у місті і так попало, що ми виграли. У 60-квартирному будинку, якому більше 40 років, проживає близько 200 хустян. Тут зовнішні роботи вже стартували. Виконанням робіт ми задоволені, того, що нам вже зробили кришу, яка вже трошки протікала, того, що була крита звичайним шифером, який, ви знаєте, він не є довговічний, а тепер зроблена хороша металочерепиця, протічки зовсім немає, є маленький нюанс по витяжним каналам, але це була проблема погодна і технічного характеру, просто не було лісів з будівельних, з цієї сторони, де стоять ці канали вентиляційні. Але тепер у процесі роботи вони будуть виконані. Координатори проєкту провели з жителями обох багатоповерхівок, підрядниками та владою чергову зустріч, аби координувати останній етап спільної діяльності, зокрема проведення будівельних робіт у будинках. Ми дійшли до останнього етапу і наступного тижня плануємо вже розпочати виконання будівельних робіт безпосередньо в будинку і завершення десь через 3 місяці, я так сподіваюся, що роботи будуть завершені. То ці покращення вже дають свій позитивний результат як по модернізації житлових будинків, так і для покращення житлових умов і відповідно вартості самого житла хустян. За перші 4 місяці поточного року до обласного центру зайнятості звернулося понад 6 тисяч громадян. І це тільки молодь віком до 35 років. Більша половина з них, а це понад 3200 осіб, змогли знайти роботу. Мої колеги вивчили цю ситуацію набагато більше і вже готові поділитися подробицями. Фахові робітничі кадри саме таких працівників найбільше потребують роботодавців – в'язальники джутів, будівельники, швачки, водії. За таку роботу підприємці готові платити в середньому від 4 до більше 5 тисяч гривень, приймають на роботу й молодь, яким готові оплачувати стажування. Сьогодні роботодавець не відмовляє, а з розпростертими руками готовий навчити на робочому місці за свої кошти провести стажування, щоб молода людина була успішною саме у нього. І я вам сказав цифру, готовий платити нормальну зарплату, має бути бажання.
Окрім пошуку роботи, щоб уникнути дисбалансу та масового безробіття, фахівці проводять профорієнтаційні заходи. Наприклад, ви мрієте бути правозахисником. Аби перевірити, чи підходить вам ця професія, є спеціальна програма тестів. Вона визначає, наскільки ваші знання дозволяють опанувати відповідний фах. Це тестування, щоб скерувати людину туди, коли в неї здібності бути успішним у гуманітарній сфері, то не треба її відправляти на інженерну справу. Працюємо, щоб правильно скерувати оцю учнівську молодь, щоб вони не всі йшли і не було цього дисбалансу. Якщо ринок буде потребувати, скажімо, стільки робочих рук, то б не йшли вони всі вчитися на ті професії, щоб здобути диплом. Такі тестування планують започаткувати і в школах. До слова, профорієнтаційні послуги лише за поточний рік отримали понад 11 тисяч громадян. З них 1000 студентів вузів, майже 2 тисячі профтехучилищ та майже 8 тисяч школярів. А для кращого пошуку роботи діють послуги відеорезюме, відеовакансії та проведення скайп-співбесід. Питання ремонту доріг у нашій області щороку стоїть гостро. Одну ділянку відремонтували, як інша частина автошляху знову вкрилася ямами. І виходить такий кругообіг. Днями ми побували на Воловеччині, аби подивитися, який там стан доріг. І не здивувалися, в деяких селах вибоїни й дірки чи не на кожному кроці. Із наступного сюжету ви дізнаєтеся більше, тож подробиці уже за мить. От уже буквально за кілька тижнів настане довгоочікуване літо, однак поки про це нічого не говорить. Ані погода, ані стан автошляхів нашого краю. Дорога, що веде із села Верхні Ворота до села Лази, що на Воловеччині, занедбана. Верхньоворіцький сільський голова каже, із кожним роком вони усе більше вкриваються ямами. Як вона була построєна раніше, ще при колхозах, так вона так і залишилася. Іван Грига каже, раніше цими дорогами інтенсивно перевозили ліс. До того ж у селі працює пилорама. Причини такого стану автошляхів цілком зрозумілі. В селі Лази дуже багато вирізали лісу, от всю округу там дуже багато було смерек, її фактично всю вирізали і вивезли. І там є пилорама, куди їздять фури теж на даний час. Воно дорога вже в жахливому стані, що неможливо проїхати навіть на крупногабаритному транспорті. На стан дороги скаржаться і водії. То й не можна нормальними словами сказати, яка дорога. Дуже треба ремонтувати. Ось уже невдовзі, на щастя усіх водіїв, дорогу тут таки відремонтують за кошти із Державного фонду регіонального розвитку. Відрізок дороги Верхні Ворота, Лази. І так, там так само 1,5 мільйона. Ми з районного бюджету виділили по 200 тисяч для співфінансування. Є надія, каже голова райради, що кошти, які будуть у районі у разі перевиконання плану доходів із митниці, також реалізують і на відновлення воловецьких доріг. Біля Румунії знову затримали 4 водолазів та виявили 40 ящиків із цигарками. Прикордонники кажуть, невідомі чоловіки несли на собі пакунки у бік суміжної країни. Аби не допустити спроби протиправної діяльності, співробітники Держприкордонслужби України негайно розпочали оперативні заходи та проінформували румунських колег, які зі свого боку теж організували пошуки на цьому напрямку. Згодом спільно із румунськими правоохоронцями вони не допустили переміщення близько 40 ящиків сигарет, а також затримали 4 осіб у гідрокостюмах. Наразі стосовно них тривають фільтраційно-перевірочні заходи. У лісах Воловеччини з'явився 1200-кілограмовий зубер. Місцеві жителі розповідають, що бачили тварину на полі біля Нижньоворіцького лісництва, де раніше проходила вузькоколійка. Як розповідає директор державного підприємства «Воловецьке лісогосподарство», відні працівники лісової охорони неодноразово зустрічали цього звіра у районі. За його словами, він бачив його на відстані 300 метрів і останній раз в 9-11 кварталах в околицях сіл Нижні Ворота і Задільське. Директор Держлісгоспу розповів, що бачив лише самця, тому, швидше за все, він на Закарпатті поки один. А щоб зубри прижилися у цій місцевості і тут з'явилося стадо, самцеві потрібно як мінімум кілька самок. Тому більш ймовірно, що прийде більше тварин. Тому будьте обережними, якщо раптом ви побачите тварину у лісі, близько до неї не підходьте. Минулий тиждень відзначився різкими змінами температури, які досить негативно вплинули на ранні культури, зокрема на полуницю. Фермери нарікають, цілий рік роботи і ось такий неприємний сюрприз практично за кілька тижнів до збору врожаю. Про збитки, нанесені травневими заморозками, розкаже Яна Шершун.
Минулого тижня на Закарпатті спостерігалося зниження температури і подекуди випав сніг. У найбільш невигідній ситуації опинилися аграрії, адже врожай, перебуваючи на різних стадіях розвитку, опинився під загрозою. Цьогоріч через прохолодну весну дозрівання полуниці у порівнянні з минулим роком, за словами фермерів, затягнулося щонайменше на 2 тижні. А тут ще й заморозки в першій половині травня. Пані Клара каже, що в цей період полуниця якраз почала квітнути. Найбільші заморозки спостерігались того тижня. З четверга на п'ятницю ми знали про те, що буде мороз, проте не думали, що він аж так негативно вплине на полуницю. Вранці, коли вийшли, побачили цю невтішну картину. Купи квітів почорніли від холоду. Хоча причина таких негативних наслідків ще й в тому, що морозу передували сильні тривалі опади. Жінка каже, що від ризиків у аграрній сфері не застрахований ніхто. Але неприємно, витративши стільки зусиль та коштів на вирощування, обробку та догляд за ягодами, практично на фінальній стадії зазнати таких збитків. Оцінюючи збитки, можу сказати, що 20% врожаю вже втрачено. Якщо говорити конкретними цифрами, це близько 2 тонн полуниці. Разом з тим, деякі фермери намагаються врятувати полуницю від заморозків, прикриваючи агроволокном. Є така проблема, як заморозки, в принципі, ну, агроволокно, основна його функція – це притримання температури. Наприклад, захист від вітру. Зараз теж дме такий досить сильний вітер. Агроволокно захищає рослину від вітру, від цього постійного такого вивітрювання. Плюс агроволокно накопичує, акумулює якби, температуру, воно збільшує її в 2 рази. Проте заморозки в поєднанні з опадами зводять на нівець усі зусилля фермерів, роблять подекуди безсилими і такі засоби для запобігання наслідкам холоду. Тим більше, що таких морозів у травні не спостерігали давно. Відколи я займаюся ягідництвом, а це більше 5 років, таких морозів у травні не було, і відповідно таких збитків ми ще не мали. Проте я усвідомлюю, що фермери постійно мають бути готові як до дощів, до градів, до спеки й до морозів, і до їхніх наслідків. Тому переконую себе, що все буде добре, і зберу з поля найгірший врожай, як з теплиць. До речі, холодна весна вплинула і на вартість полуниці. Якщо минулого року в такий час можна було купити кілограм ягід в середньому за 30 гривень, то сьогодні ціни коливаються в межах 60-70 гривень за кілограм. І прогнози невтішні. Полуниць цьогоріч небагато, а тому ціни знизяться несуттєво. В Ужгороді вперше відбувся відкритий чемпіонат із бойового самбо. Місцева федерація організувала змагання, в яких взяло участь понад 50 бійців. Змагалися у 10 вагових категоріях. На спортивному заході побували і мої колеги. Усі найцікавіші подробиці уже за мить. За звання найсильнішого в Ужгороді боролися місцеві гравці з бойового самбо. Півсотні бійців у різних вагових категоріях мірялися силами в рамках відкритого чемпіонату міста. Президент Ужгородської федерації бойового самбо Євген Молнар розповідає, це перший міський чемпіонат. Це молода федерація, яка діє на теренах міста приблизно до року. На даному чемпіонаті приблизно 8 категорій, і в даному чемпіонаті прийняло участь близько 5 команд, це нараховується близько 50 спортсменів. Бойове самбо як вид єдиноборства на теренах України з'явилося на початку минулого століття. В Ужгороді команда серйозних гравців сформувалася відносно недавно. На теренах області також існує і обласна федерація. Тож з 2007 року щорічно спортсмени з області беруть участь у всеукраїнських чемпіонатах. У нас вже напрацьована хороша база, є досвід, є певні досягнення. 2 роки поспіль тут проводяться в Закарпатті, а саме в місті Ужгороді, чемпіонати Європи по бойовому самбо. Це радує. Більше 4 залів вже тільки в самому місті Ужгороді. Вважаю, що за бойовим самбо майбутнє, так як такий дуже динамічний вид спорту. І думаю, що в перспективі це вид спорту, який буде включений в олімпійські види спорту. Боротьба в партері, больові прийоми, утримання. Бойові партії тривають відносно недовго, однак напружено, жваво та цікаво. Не обходиться і без травм. Бачу, ти без синяк піде. Ну, звідси? Да. Проіграв бой і отримав партію, можна так сказати. Та незважаючи ні на що, спортсмени, як і молодшої, так і старшої категорії, розповідають, це мистецтво навчає бути справжнім чоловіком. Це хороший вид спорту, він розвиває дух і силу, укріпляє тіло. Бойове самбо і справді поєднує у собі не лише спорт та самозахист, а й виховання морально-вольових якостей. Перемагає той, хто набере більшу кількість балів або ж нокаут. Боротьба йде
до 12 балів розриву. Броски оцінюються в 2 бали, либо до здачі. Є перший нокдаун, відсчитується нокаут, це чиста победа. Так само чиста победа може вважатися болевой прийом, либо удушающий, либо здача, соответственно, противника. Якщо ти там жорстко з ним навоював, він вже не може з тобою сражатися, він здається. Сьогодні кругова система. У ребят они каждый с каждым проводят поединок, и по оконцовке набранных очей по количеству буде виявлений победитель. Суддя чемпіонату Ростислав Балашов каже, ужгородські самбісти мають майбутнє. Ну а власне, після емоційних напружених поєдинків відбулася церемонія нагородження переможців. В Ужгороді запрацював уже другий в Україні шкільний патруль. До цього він був успішно запроваджений у школі села Коротняни. Зараз же охороняти порядок маленькі патрульні намагатимуться в Ужгородській ЗОШ номер 10 з угорською мовою навчання. Крім батьків, учителів, а також самих поліцейських, на урочистій присязі побували і наші журналісти, які розкажуть більше. В Ужгородській загальноосвітній школі номер 10 з угорською мовою навчання відтепер пануватиме порядок та дисципліна. Допоможуть у цьому маленькі патрульні, які урочисто склали присягу вірно служити українському народові. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Особовий склад патруля – 10 школярів. Хоч претендентів і було до півсотні, вибрали найкращих. Протягом трьох останніх тижнів дітей активно готували працівники управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачеві. Проводили як лекційні заняття, так і фізичну підготовку. Самі ж маленькі патрульні раді носити таке звання та не можуть дочекатися виходу на патрулювання. Хотів прийти, що була у нас добра безпека. Менше драку в школі. Я те відчуваю, що може мене будуть більше слухатися, якось більше будуть боятися, і не дуже так будуть якісь то шкоди робити в школі або щось таке. Мета шкільного патруля – спостерігати за дисципліною та порядком на території школи. Однак, зі слів головного патрульного краю, дитячий патруль має і інші більш глобальні мотиви. І в першу чергу це патріотичне виховання підростаючого покоління. В першу чергу навчали це бути прикладом для інших – дисциплінованим, вихованим, культурним, порядним, а також певним знанням як в законодавчому полі, так і в правилах поведінки в школі. 2017 рік був оголошений роком дорожньої безпеки дипломатичними представництвами Угорщини в Закарпатській області. І тому в якості першого етапу нам було роздано світловідбивні жилети, а сьогодні ми разом із поліцейськими маємо нагоду відкривати шкільний патруль, до якого Генеральне консульство долучилось фінансово, а саме придбало спеціальну форму, на що було витрачено близько 20 тисяч гривень. Та на цьому підготовка юних поліцейських не закінчується. Патрульні поліції і надалі будуть займатися і шкільним патрулем. Зокрема, в майбутньому залучатимуть дітей до різних акцій, спрямованих покращити безпеку дорожнього руху. Нарешті покращення погодних умов цього тижня очікують на Закарпатті. В області буде тепло, однак подекуди можливі дощі. У гідрометцентрі краю гроз та шквальних поривів вітру, на щастя, не прогнозують. На рівнинній частині в день буде від 22 до 25 градусів вище нуля, а в гірській місцевості від 15 до 17 градусів із позначкою «плюс». Що ж, думаю, можна врешті відмовитися від парасольок і налаштовуватися на літо. Ось таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дізнаєтесь з анонсу. Скандальна сесія, ухвалені рішення, вуличне мистецтво, відремонтована зупинка. Дякую, що були разом із «Земстудіо». Наш випуск добігає кінця. Для вас працювала Олександра Балух. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось уже завтра. Бувайте!